Кстати, за месяц сколько можно собрать? Ми одразу вирішили взяти участь. Чому? Тому що взагалі в нашій школі є така традиція, і ми долучилися до сортування навіть сміття, і виховуємо дітей у такому екологічному напрямку. Тому що від екології навколишнього середовища до екології душі і насамкінець екологія життєдіяльності майбутніх громадян України і майбутнє нашої держави. Можемо забирати. Так, давайте, будь ласка. Молодці діти. Чому тебе?